Білий Дім не підтримує окремий законопроект, який буде спрямований на допомогу лише Ізраїлю без надання допомоги Україні. Як повідомляється, адміністрація президента США Джо Байдена виступає проти окремого законопроекту про військову допомогу Ізраїлю. Там закликають ухвалити вже затверджений Сенатом законопроект на суму у 95 мільярдів доларів. Окремий законопроект насправді не допоможе ні Ізраїлю, ні Україні. Він фактично затримає необхідну допомогу, повідомили в Білому домі. З аналогічною заявою виступив координатор Ради нацбезпеки США і стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Білий Дім виступає проти окремого законопроекту, який буде спрямований лише на Ізраїль, підкреслив він. Лідери країн Великої Сімки засудили атаку Ірану на Ізраїль і закликали сторони до деескалації. Водночас, як повідомляють ЗМІ, Сполучені Штати заявили, що не підтримають Тель-Авів у разі воєнних дій проти Ірану. У підсумку Ізраїль відмовився від негайного удару у відповідь. Відбити ворожі атаки Ізраїлю допомагала команда союзників. Велика Британія, Франція та США збили більшість цілей над Іраком та Йорданією. Водночас речник Держдепартаменту США Меттью Міллер, відповідаючи на питання журналістів, чому Сполучені Штати не роблять те саме для України, яка щотижня зазнає масованих ракетних ударів, сказав, що Сполучені Штати надають Україні системи озброєння та протиповітряної оборони, щоб допомогти захистити український народ від Росії. Детальніше про це будемо говорити із Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого Дому. Вітаю, Юлю. Вітаю, Марія. Вітаю. Катя, ми з тобою поговоримо про те, що відбувається у Конгресі трохи згодом. Зараз попрошу режисерів включити все-таки Юлю, щоб ми могли з нею поговорити. Марія, сподіваюся, ти мене чуєш. Я тебе чую. Скажи, будь ласка, як саме Сполучені Штати допомогли Ізраїлю відбити ці атаки Ірану і як може далі розвиватись ситуація на Близькому Сході? Марія, у Білому домі кажуть, що однозначно той факт, що Ізраїлю вдалося відбити або нейтралізувати 99% тих дронів і ракет, які Іран запустив по території Ізраїлю, це великий військовий успіх. І кажуть також, що це велика поразка і невдача, і такий провал для Ірану. І це найчіткіший меседж, який, власне, або висновок, який можна зробити з цієї атаки. Але, безумовно, Марія, Ізраїлю вдалося досягнути цього успіху не самотужки, а через допомогу своїх союзників і партнерів, зокрема Сполучених Штатів. І Джон Кірбі, це комунікаційний радник Білого Дому, сказав, що дійсно Сполучені Штати допомогли принаймні нейтралізувати кілька десятків дронів. І, як кажуть у Білому Домі, це ще раз доводить, наскільки залізною є підтримка Сполученими Штатами оборони Ізраїлю, і що вони будуть готові і надалі підтримувати цю оборону. Тепер ми знаємо, що воєнний кабінет Ізраїлю роздумує над тим, яким чином Ізраїль і коли може відповісти на цю іранську атаку. У Сполучених Штатах говорять, що Сполучені Штати не хочуть війни із Іраном, не хочуть жодної ескалації. І так виглядає, що Сполучені Штати принаймні публічно натякають, а можливо не публічно і прямо говорять Ізраїлю про те, що вони хочуть, щоб Ізраїль проявив стриманість у цій ситуації і, власне, взяв той успіх, який Ізраїлю вдалося досягнути, як уже перемогу. Ми знаємо, що Велика Британія говорить про це публічно, і Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії, який буде буквально щойно зараз спілкуватися із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху, зокрема, буде говорити і про це. І також ми чуємо це від офіційних американських представників. Держсекретар США Ентоні Блінкен сьогодні ще раз наголосив на тому, що Сполучені Штати не бажають ескалації, вони хочуть деескалації, і сказав, що треба до цієї ситуації підійти і з боку сили, але і з боку виваженості і мудрості. Давай послухаємо його слова. In the 36 hours since we have been coordinating a diplomatic response. Упродовж 36 годин після атаки ми координуємо дипломатичну відповідь, аби запобігти ескалації. Сила та мудрість мають бути різними сторонами однієї монети. Я перебуваю у тісній комунікації із колегами в регіоні, і ми продовжимо це робити у наступні години та дні. Ми не хочемо ескалації, але ми продовжимо підтримувати оборону Ізраїлю та захищати наших військових у регіоні.
Юлю, знаємо також, що в неділю президент Зеленський зауважив, що лише за минулий тиждень росіяни запустили по Україні майже 130 дронів «Шахет», 80 ракет і майже 700 керованих авіабомб. Він також наголосив, що Ізраїль був не наодинці в своєму захисті і закликав партнерів не закривати очі і на російські атаки по Україні. Чи можливо, що союзники почнуть нарешті допомагати Україні відбивати російські дрони так само, як вони це зробили для Ізраїлю? Марія, звісно, це питання лунає не лише від офіційних українських посадовців, від президента Зеленського, але також від низки експертів, які стежать за цією російською війною проти України і ставлять це ж саме питання. Це питання сьогодні поставили і міністр закордонних справ Великої Британії Девіду Кемерону, який сказав, що насправді він не думає, що це можливо, тому що він сказав, що Сполучені Штати, Велика Британія, війська НАТО не хочуть прямої конфронтації із військами Росії, щоб не призвести до ескалації. Сьогодні це питання поставили в Державному департаменті, і речник Державного департаменту сказав, що є низка шляхів, якими Сполучені Штати допомагають Україні. І сьогодні ми також «Голос Америки» поставили це питання і Джону Кірбі, він комунікаційний радник Білого Дому, тут у Білому Домі. І він сказав, що насправді конфлікт в Ізраїлі, війна в Україні – це різні ситуації. Президент Байден чітко сказав, що Сполучені Штати не будуть задіяні прямо у цій війні. Але одночасно він наголосив на важливості, щоб Конгрес схвалив запит на додаткове фінансування, який схвалив уже Сенат. І там передбачена допомога як Ізраїлю, так і Україні. І Джон Кірбі, Білий Дім, наполягає, що це була би найкраща допомога від Сполучених Штатів прямо Україні. Але давай послухаємо повну відповідь Джона Кірбі на ці питання. Я знав, що поставлять це запитання. Різні конфлікти, різний повітряний простір, різна картина загроз. І президент був чітким із початку конфлікту в Україні. США не збираються брати участь у ньому у бойовій ролі. Ми надаємо Україні інструменти, необхідні для захисту її повітряного простору. Та, на жаль, зараз ми не можемо цього зробити, тому що ми не маємо додаткового фінансування національної безпеки, якого українці настільки потребують. Дивіться, є двоє хороших друзів – Ізраїль та Україна, які точно перебувають у дуже різній боротьбі, але активно борються за свій суверенітет та свою безпеку. І в обох випадках час не на їхньому боці. Тому потрібно швидко рухатися, і найкращий спосіб надати допомогу в руки сил оборони Ізраїлю та в руки українських військових – ухвалити той двопартійний законопроект, який ухвалив Сенат. Юлю, дякую тобі. Я нагадаю, що про те, як Ізраїлю вдалося відбити напад Ірану та чи можуть союзники відбивати ракетні атаки Росії по Україні, нам розповідала Юлія Ярмоленко. Тим часом американські законодавці закликали спікера Палати представників Конгресу США вже в понеділок винести на голосування пакет додаткового фінансування пріоритетів національної безпеки США, який включає допомогу Україні та Ізраїлю. Цей пакет вже схвалив Сенат голосами як демократів, так і республіканців, і ми можемо відправити його президентові на підпис в понеділок ввечері. Йдеться в зверненні до Джонсона, яке підписали понад 90 конгресменів.